Вихід зачиненого жителі Івано-Франківська масово скаржаться на недоступність укриттів чи підвалів у будинках. Це питання підняли на оперативній нараді. Директор комунального підприємства «Комфортний дім» Василь Скиданчук розповідає, у них на балансі більше 600 будинків. Та тільки трохи більше 200 мають укриття. Інші – це підвальні приміщення, які більше технічні для обслуговування мереж. Вони не годяться, їхня висота менша для того, щоб люди там знаходилися. Тому така ситуація. Ми далі продовжуємо прибирання відповідно до заявок людей, тому що люди трошки підзабулися і вже в нас випадки, де в нас був зовсім чистий підвал і готовий для укриття, там з'являється сміття. Також є випадки окремих будинків, де люди закривають і ключі тримають в себе. Тобто, якщо у нас є такі виклики, звичайно, що ми, якщо не знаходимо людину, ми зриваємо цю колодку і залишаємо відкриті. Також у місті функціонують майже півсотні споруд цивільного захисту. Вони усі, запевняє Ігор Влізло, відчинені під час тривог. 21 споруда цивільного захисту вмістимостю 12 650 чоловік. Це ті захисні споруди, які функціонують з першого дня війни і по сьогоднішній день. Жодне бомбосховище це не закривалося ні на одну годину. Вони в ньому закриті для того, щоб не заходили, ну, ви розумієте. Але коли тільки тривога, вони зразу відкриваються, і люди, будь-хто бажає зайти, вони заходять. Я вам більше скажу, на ці якраз адреси жодної скарги, ні 1580, ні нема. Багато людей не розуміє, що таке бомбосховище і що таке просто підвальне приміщення. І вони зразу дзвонять, у нас бомбосховище закрите, в такому-то будинку. Ми виясняємо, це житловий будинок і, ну, як кажуть, просто підвал. Актуальним питанням залишаються укриття у школах. У 32 закладах освіти вони готові. У дитсадках ця цифра менша. Якщо ми говоримо про садочки, то наразі бачите 13 закладів, до яких немає жодних зауважень. Ще ж із закладів, де є невеличкі зауваження, як то десь підкласти піском, десь організувати воду, десь побілити. 10 закладів наразі мають зауваження, і ми мусимо допрацювати ці заклади на наявність або ж додаткового входу-виходу, або ж укриття. Бо є такі заклади, які не мають укриттів, і ми зараз дивимося альтернативні джерела укриттів. Гарні сховища мають 8 училищ. Крім того, голова Івано-Франківської громади дав доручення усюди розмістити або оновити вказівники. На всіх зупинках написати найближче укриття. Я ж не кажу всю карту, так? А найближче укриття, наприклад, від зупинки такої, то там-то. З підприємцями, з магазини, торгові центри, інші. Ми ж бачимо, що відбувалося там в Кременчугу, що відбувалося в Вінниці. Тобто, щоб людина виходить, щоб вона знала, куди вона має піти в укриття. Також зараз оновлюють карту укриттів та сховищ. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».